Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді монета «Чорнобиль. Відродження бурий ведмідь». Чорнобильський радіаційно-екологічно-біосферний заповідник – унікальний об'єкт природно-заповідного фонду України. Розташований на території, що постраждала від наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Незважаючи на велику катастрофу, природа відновлюється тут надиво швидко. Тут спостерігаються процеси повернення великих тварин у місця природних ареалів, де раніше вони були винищені людьми. Один з таких видів – бурий ведмідь, який через 100 років відсутності з'явився тут знову. На аверсі монети угорі розміщено малий державний герб України та напис «Україна» під гербом. Номінал монети – 5 гривень. У центрі – символічне колесо життя, що знаменує відродження природи. Міжнародний знак радіаційної загрози оповитий листям, навколо якого зображені тварини, популяції яких розвиваються у 30-кілометровій зоні відчуження. По колу напис «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник» українською та англійською мовами. Внизу рік карбування 2022 та логотип монетного двору НБУ вгорі. На реверсі монети – на тлі пейзажу кольорове зображення бурого ведмедя, над яким на дзеркальному тлі напис «Ведмідь бурий». Угорі зображення ведмедя з ведмежами. Тираж монети – 40 тисяч штук, половина з яких була випущена в сувенірних упаковках. Номінал монети – 5 гривень. Вийшла вона 29 липня 2022 року. До речі, перша монета цієї серії «Кінь Пржевальського» була випущена теж 29 липня у 2021 році. А в 2023 році, в квітні, вийде наступна монета цієї серії з зображенням рисі. Її я точно не пропущу. Цікава серія монет, мені вона дуже подобається, буду її збирати. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.